Я кажу завжди, приходьте до мене, я цю слабість лічу, дуже просто, не треба таблеток, купляєте квітку, любуєте. Зранку просинається і око опиняється вже на гарному чомусь на квітці. Розповідає підприємець-квітникар села Біла Кам'янець-Подільського району Олександр Дудко. Такий бізнес, каже, є в його тітки, і вона навчила його багатьом тонкощам квітникарства. Моя тітя завжди каже, чувствувати рослину, чувствувати квітку. Я це навчився, можу сказати, для мене рослини, це вже, знаєте, як дивлюсь на них і бачу, що їм потрібно, де вони хочуть їсти, де вони хочуть любові. За його словами, любов до квітів – це гарний догляд. Температура, вологість, освітлення, підживлення – для кожного виду квітів вони різні. Тварини, вони кричать, коли голодні, а рослина накаже своїм листком. Листок, якщо зів'явшиться, треба поляти. Якщо прожилки там жовті, значить потрібно дати желіза, треба дати азоту більше, різних мікроелементів при в різних етапах вирощування. Хризантеми вирощує, з його слів, до 40 видів. Там є і великоголові, і мультифлора, і голчасті, дуже багато сортів. В цій теплиці 3,5 тисячі. Ми збільшили виробництво. В тому році ми вирощували тільки 1000. Ну, нам, в принципі, сподобалося, вирішили вже розвиватися далі. Окрім хризантем, у квітниках віоли, гортензії, жоржини, гвоздики і не тільки. 13 років тому, розповідає Олександр, він власноруч змайстрував свої перші дерев'яні теплиці. Після того, як їх зруйнував ураган, почав купувати надійніші. Бо без них, каже, ніяк, адже квіти люди купують собі чи дарують іншим і в холодну пору, особливо навесні. Це 8 березня, це тюльпан, гіацинт, цикламен і примула. Покупців, каже підприємець, не бракує. Квіти в горщиках купують гуртівні з інших областей. Вирощує не тільки звичні сорти, показує паростки. Це іменно махрова примула, її мало хто вирощує. Обично просту вирощують. Олександр розповідає, досі робили все сімейним підрядом, та обсяги робіт збільшуються. І завдяки виграному гранту на майже 1500 тисяч гривень цього року взяли працівника, вимушеного переселенця з Херсонської області. Я шукав роботу в себе в селі та знайшов поблизості. Доглядаю за квітами, поливаю, сажаю їх. Квітникар каже, бізнес розпочав, бо звільнився зі служби в армії в Криму, де був моряком. Це було, розповідає, до анексії росіянами півострова. Квітниковий бізнес, каже, йому до вподоби. Єдина проблема – його сезонність, яку планує перекривати вирощуванням столового винограду, як на відкритому ґрунті, так і в теплицях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.